У Хусті за 2020 рік відремонтують понад 1,5 десятка вулиць. Зокрема, на Грушевського дорожники встелили шар асфальтобетону, а передувало цьому профілювання дорожнього полотна та вмощення щебеневої основи. Місцеві кажуть, що раніше покриття тут складно було назвати дорогою. Озеро Байконур було, Красне море було. Тепер хоч дома така дорога має бути. На машині треба було дуже помало їхати, щоб не вбити порог, карнізи і так далі. А для пішоходів були кали. А тепер вулиця набагато краще стала. На сьогодні ця вулиця вже на фініші ремонтного втручання. Залишилося укріпити узбіччя. На частині вулиці вже підсипали щебінь висилками, ще буде частина вулиці підсипатися. Загальна протяжність даної вулиці кілометр 150, в загальному 6 тисяч метрів квадратних асфальтобетону з місця з'їзду. Ще одну міську артерію відновлюють під руїнами Хуського замку. Наразі тут відбувається влаштування бордюрного каменю. На цей шлях також передбачене асфальтобетонне покриття. Вона була колись в асфальтобетоні, тут просто замінені водопровод, каналізація, і вона практично буде з'єднувати пішохідну зону, яка веде до руїн Хуського замку, і в кінці буде влаштована невеличка паркомісця. Планується самі довші роботи, тобто то влаштування бордюра. Я думаю, що в місячний термін підрядники пообіцяли впоратися з даним об'єктом. У міськраді кажуть, що по програмі чітко визначили, що покриття вулиць асфальтом чи вимощення бруківки здійснюватимуть лише за умови, якщо там проведені оновлені комунікації. Разом із тим, лише за 6 місяців 2020 року повністю завершені роботи на вулицях Ярослава Мудрого, Лугойди, Висока, Молодіжна, Пилипа Орлика та Чижмаря. Також протягом липня мають завершити ремонтні роботи на вулицях Вишневій, Замкова, Лимка та Вайди. Я вважаю, що після того, коли в місті Хусті ми зробили центральну площу, зробили парк відпочинку, зробили стадіон, театр, дороги повинні будуватися, не дивлячись ні на що. Зараз ми можемо говорити багато, що впали проплата податків від підприємців, їм дуже важко коронавірус. Підприємства, організації на території міста, їм теж важко впали. Так, ми беремо кредити, ми забезпечуємо зарплату. Дорогу ми стараємося зараз сфокусувати всі свої фізичні можливості і фінансові ресурси на будівництво, так би мовити, доріг. Вже у серпні та вересні цього року ремонт торкнеться вулиць Миколи Андрели, Теодора Ромжі, Карпатської, Долиная та Сливової. Загалом за 2020 рік, за словами Хуського міського голови, відремонтованими будуть близько 16 вулиць. Цей приклад влади слугує кожній оселі, кожному громадянину. Він вже починає наводити порядок на своєму мостику, міняти огорожу, красити огорожу, підчищати і таке інше. Тобто нова дорога стимулює кожну людину до вирішення тих чи інших питань.